колектив оперного театру, всі як один, в один голос просять: почуйте нас, закрийте небо над Україною, збережіть життя людей. Я не знаю, кому обратиться, к Господу Богу, ко всім руководителям всіх передових стран, закройте небо над нами, дайте нам спокійно жити, все остальное ми зробимо самі. Хочу закончить, встретимся после войны в нашем театре. Всех приглашаем в наш театр.